Чотирирічний хлопчик загинув наслідок детонації снаряда під Балаклією. Трагедія сталася в селі Яковенковому. Як повідомили в обласній поліції, винуватець трагедії, батько дитини разом із сином напередодні ввечері, 36-річний чоловік намагався розібрати снаряд. Унаслідок необережного поводження спалахнув запалювальний елемент. Полум'я швидко охопила автівку, в якій саме сиділа дитина. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтями незаконне поводження зі зброєю та вбивство з необережності. І сьогодні ж про повне очищення від вибухонебезпечних предметів території Балаклії та дев'яти сусідніх населених пунктів відзвітувала Державна служба з надзвичайних ситуацій. ДСНС підкреслили, що провели з місцевим населенням. Ленням роз'яснювальну роботу щодо небезпеки снарядів, які лишилися після пожежі на військових складах 23 березня.